Мої вітання. Ми перебуваємо на території чи не найбільшого житлового комплексу «Атлант» у Луцьку. І маємо можливість вам розповісти про все, що буде тут в майбутньому. Ну і зрештою, чим задоволені нині мешканці цього житлового комплексу. Аби познайомити вас ближче із тим, хто створив саме ось цю величезну територію в нашому місті і які родзинки і переваги, ми представляємо вам Сергія Сажієнка. Він забудовник ЖК «Атлант». Мої вітання вам, пане Сергію. Добрий день. Ви знаєте, от коли ми тут стоїмо, ми насправді ніби забуваємо про всі складні часи. Нам сонячно, тепло, позаду граються діти, але насправді в вашій історії в забудові житлового комплексу був ковід, локдаун, початок повномасштабного вторгнення, і він зачепив не тільки Луцьк, але й усю територію України, де ви будуєте і зводите житло для українських родин. Як ви це прожили, перенесли, не втратили дух і вистояли? Почати хотілося з подяки нашим силам оборони і нашим воїнам, завдяки яким ми працюємо, стоїмо тут, продовжуємо, маємо можливість продовжувати будівництво і створювати нові житлові метри квадрату. Це дуже гарно, так. І я теж підтримую цю ідею, тому що ми маємо можливість з вами тут зараз працювати, так. і ви, зокрема. От. Ну, щодо потрясінь, щодо випробувань, що ковід, що да, велика війна. Ну, да, були спочатку десь якийсь період шоку, як у кожної людини. Десь ми не могли зрозуміти, як далі рухатись певний період часу. Але є відповідальність, є зобов'язання, є клієнти, є сім'я, є родина. Ну, зупинятися, нічого не робити, ну, це не вихід. Тому ми поступово відновили, ну і продовжуємо будувати, працювати. Наскільки це сьогодні можливо, старатися швидше, якісніше. Ми покажемо все, що будується далі, але те, що збудовано в цей непростий період, тобто ви, напевно, навіть пам'ятаєте, яка секція зводилася, які переваги цього житла ви бачите. Ми з вами до початку інтерв'ю говорили, що ЖК «Атлант» є чи не найбільше в нашому місті, і всі бачать, піднімаючись по Рівненській, з Київського майдану, ось, власне, цю таку величезну оазу, я би так її назвала, на території Луцька. Отож, про такі переваги і можливості для мешканців. Свого роду це таке міні-квартал у місті. Не назву місто в місті, бо тому що це ще не так. Але це досить всесторонньо розвинутий об'єкт, де є всі необхідні стартові можливості для життя спокійно. Тобто є продуктові магазини, є перукарні, є двір, є озеленення, є площадка, майданчики, де діти спокійно собі гуляють. Тобто, зокрема, прямо зараз ми бачимо це. Тобто кожна секція тут зводилася, скажімо так, від першої до наступної ми враховували побажання наших попередніх клієнтів, де щось змінювали, додавали, як ви бачите, можна подивитися, ми отак зводили, відповідно, додавались побажання. Зокрема, там теж саме остіклення, люди хочуть теж більше простору, більше світла, більше можливостей дивитись собі у вікно, там, як граються їхні ті ж самі діти. От, і стежити за своїм авто. Так, так, за своїм авто. Правда? Стежити. Так. Тобто це така можливість бути всередині, але знати, що відбувається назовні. Я мушу запитати за безпековий момент. Він є важливим сьогодні, правильно? І ми живемо в період повномасштабного вторгнення з того, з чого ми починали. Чи є укриття? І нове будівництво передбачає так. його? Ну, звичайно, є укриття уже, тому що ну, з викликом змінюються і вимоги, і ДБН, і ми згідно цього теж змінюємо вносимо зміни в проєктування. Зокрема, нещодавно ми ввели в експлуатацію секцію. Уже в ній облаштовано згідно нових вимог укриття з відповідним обладнанням для того, щоб могли люди в разі повітряної тривоги спуститися і там перечекати небезпеку. Можна спуститися одразу з будинку? Ні, в цьому укритті не можна відразу з будинку, ну, але це вийшов з під'їзду, відразу зайшов. Тобто це окремий вхід, але прямо з самого будинку
нема прямого входу туди. Але от навіть ми, будучи на майданчику, мама з дитиною почула сигнал повітряної тривоги, знає, що є ракетна небезпека, вона може піти і перечекати. Піти перечекати – це буквально 2 хвилини, 50-70 метрів, практично максимум 100. З кожної з цих черг люди можуть спуститися собі в укриття. Чи передбачено воно для великої кількості, мушу запитати, бо людей живе чимало. Ви самі сказали, що нібито маленьке містечко в місті. Ну так, ми передбачили це вже от в наступній черзі, яку ми зводимо. Там є підземний паркінг. Він буде слугувати також як укриття для великої кількості людей з усім необхідним обладнанням, яке передбачено державними нормами. Тобто там досить багато приміщень, велика територія. Туди може спуститися, причому і вже з наступних секцій, безпосередньо в укриття. І з ходовими клітками, і ліфт, можливо, додаткові пас. Можливості прямо з двору спуститися безпосередньо в укриття. Ви знаєте, коли ми говоримо про укриття, це той момент, який нас тривожить, так? Але для того, щоб нам відпочитися, набратися сили і здоров'я, мені здається, що ось ця ландшафтна ідея з деревами і таким міні-парком – це те, що нам допомагає відновлюватися. Читаючи про вас, я знайшла інформацію, що дійсно ви співпрацюєте з ландшафтними дизайнерами, так, які допомагають втілювати ці ідеї. Як створили ось такий мікроклімат всередині? Комфортний для всіх. Ну, це безпосередньо ідея і розробка дизайнерів. Це були ваші місцеві, я зараз не згадаю прізвище, бо це вже пройшло декілька років, зокрема цей саме шматок. Але це люди професійні, вони розраховували, прораховували, щоб було зручно, щоб локації там, де правильно, щоб там була пісочниця, були ті певний набір знарядь для розвитку і дітей, і для комфортного перебування, зокрема, і дорослого населення. Ви знаєте, хочу запитати одразу, чи ви пробували щось на собі, знаєте? От навіть так, перед тим, як люди відчують це, і мами з дітьми, ви кажете, оце мені подобається, тут я би посидів, а тут я би випив каву і провів би зустріч. Ну, ми в процесі будівництва цього майданчика, ми ж його будували поступово, відповідно, збудувавши частину, були якби прогулки, ми прогулювались, дивились, чи воно дійсно зручно, чи щось ще потрібно додати, ну десь щось змінювали в процесі. Мушу запитати про те, що не тільки Луцьк має можливість мати такі міні-містечка, збудовані саме вами і вашою будівельною компанією. Є ще Хмельницький, є ще Мукачево, Одеса і Херсон. Нині наш вільний і сильний Херсон, який вистояв. Там є якась родзинка? Ми зараз просто спробуємо перенестися в ті міста. Що там? Враховуючи навіть оцей досвід, враховуючи досвід конкурентів, враховуючи досвід закордонних компаній, ми робимо зараз максимальну увагу до саме дитячих майданчиків, до двору і до місць перебування людей в вільний час, також безпеку. Тобто в кожному із цих міст ми багато залучили різних фахівців для того, щоб саме розробити і створити максимально комфортний двір. Тому що ну, якість будівництва ми досягли певного свого. Ми знаходимося в сегменті комфорт-класів зазвичай. І в цьому ми досягли, на мою думку, досить гарних успіхів. Тому що зараз ми удосконалюємо, зокрема, от, можливість людей відпочити. Знаєте, приємно, що ми бачимо якраз тих зараз, коли пишемо це інтерв'ю, хто відпочиває тут в цьому дворі. І це насправді не постановка, а живе інтерв'ю в ЖК «Атлант», яке живе і розвивається. Ви сказали таку фразу про конкурентів. Так. І це те, що нас дуже часто мотивує, це те, що можливо, нам дає можливість для росту. Як ви дивитеся на конкурентів в Луцьку? Оце ми в нашому місті. Чи ви сприймаєте їх як бізнес-партнерів? Чи, можливо, навіть спілкуєтеся? Ми спілкуємося з деякими забудовниками міста, перебуваємо в гарних відносинах. У нас, на мою думку, зараз досить здорова конкуренція. У нас немає ніяких, якби, таких протиріч.
щоб сказати, один в одного десь беремо якісь кращі ідеї, щось радимося. Ну, не з усіма, звичайно, я там спілкуюсь там, з одним, з двома вашими досить великими забудовниками. Гарні, спокійні відносини. Вони вже сприймають вас як свого, тому що ви в місті десь про себе. Десь так, за ці роки, десь так. Але ж сегменти трошки різняться, але ж да, місце розташування. Ну, в нас вже є своє ім'я, в нас є свій клієнт. Нас люди знають, що вони отримають в майбутньому. Вони знають, що це буде теж саме якісне, хороше житло з покращеними якимись фішечками і штучками, які ми стараємось зробити з під'їзду в під'їзд, секції в секцію. От, до речі, зараз ми будемо йти далі і про фішечки, штучки секції майбутньої, яка будується, тому що ви отримали дозвіл на продовження будівництва, ми будемо говорити далі. Тож, будьте з нами, не перемикайте цей ефір, дотягніть його до кінця з нами разом, оскільки зараз ви побачите, можливо, раптом вам захочеться жити і дивитися з майбутніх вікон своїх саме на цей двір. Будьте з нами. Ми продовжуємо з паном Сергієм знайомити вас із новими секціями будівництва. Ми дійшли буквально декілька метрів і знаємо, що ось вже згодом мешканці Луцька зможуть собі обрати нове житло. Можливо, вже й обрали. Тому що ви казали, що люди, які живуть тут, обирають собі квартири так, вже тут. Так, так і є. Є вже у нас декілька десятків людей, які вже в майбутній черзі обрали собі житло, вже починають наші інвестори сплачувати. Це нова секція, це саме та, яку я і раніше згадував, де вже починається великий паркінг, він же ж укриття. Яка різниця між цими секціями? Це те, що там є два ліфта. Знову ж таки, кожним ліфтом людина може спуститися безпосередньо в укриття або в паркінг. Тобто людина придбала собі квартиру, придбала паркомісце, її не турбує сніг, дощ, вийшла з квартири в ліфт, і вона вже знаходиться біля свого автомобіля. Тобто, як на мене, це ну, дуже зручно, комфортно, тому чекаємо нових інвесторів. Дивіться, я так, наскільки собі правильно зрозуміла, людина буде мати вже безпосередньо свій сектор, так, де вона ставить своє саме авто так. Під певною літерою. Вона може вона придбати собі своє паркомісце або орендувати його безпосередньо під своєю чергою. Навіть під своєю секцією. Навіть орендувати. Орендувати. Так. Тобто є можливість. Ну, це вже після того, як ми вже ведемо його в експлуатацію. Взагалі, ось рішення з паркінгом. Це, до речі, між усіма дуже дороговартісна штука. Тобто це дорого побудувати так підземний є, паркінг, так правильно? Але ви, власне, як бачите, це вирішить все ж таки ситуацію з паркомісцями, тому що ну, проблема це значно є. Допоможе її вирішувати. Ми ж якби підходимо комплексно до цього. Ми передбачаємо по зовнішньому периметру декілька сотень місць. Ми передбачаємо місця в паркінгу, ми передбачаємо гостьові місця всередині для того, щоб людина приїхала, розвантажила свої речі і поїхала. Відповідно, у нас паркінг на біля 200 паркомісць на сьогоднішній день. Тому це суттєво розвантажить, я думаю, для наших мешканців і додасть можливості запаркуватися. Тим більше в комфортних умовах. Він дорогий. Ну, паркінг це не є бізнесом в цих містах невеликих. Там в містах-мільйонниках там вже до цього дійшли, там є продажна ціна. Там 20, 30, 40 тисяч доларів, дивлячись де. На сьогоднішній день в невеликих місцях ми будуємо паркінги, як і в Хмельницькому, так і тут. Їхня продажна ціна – це 10, 12, максимум 14 тисяч доларів. Ще є покриття фактично собівартості будівництва, але це дає нам змогу вирішити проблему із паркуванням, із укриттям, що сьогодні дуже важливо.
Ну і це один момент, скажу, як водієві автомобілісту, це момент збереження вашого авто. Тобто все ж таки авто в теплі і чистити зайвий раз його від снігу і морозу не потрібно. Авто в теплі, збереження. Авто не під дощем, не під сонцем, вентилюємо приміщення. Тобто це довговічність автомобіля, це навіть, якби, зрозуміло. Це плюс. Це плюс великий, і цим потрібно користатися, їх не так багато. Я, знову ж таки, на продовження вашої фішечки, це величезні ось ці вікна оглядові і вигляд на місто. Люди зможуть побачити 55-й мікрорайон, так він називається в Луцьку, там є і церкви, наскільки я розумію, тобто, ну ви їх, бачили. Ми вже бачимо, от, зокрема, церкву. Там оглядовість дуже гарна в нас, як і на ту сторону, це центральна частина Луцька, так і на ту сторону, де окраїна, але вона більш зеленіша, тобто є свої плюси туди, є свої плюси туди. Тому це, якби, можливо, і є тим запитом в людей, чому вони хочуть більше вікон, кращий огляд. Що є на що подивитися. Запитаю про запит тих, хто, можливо, планує тут жити. Від кількох квадратних метрів вони можуть собі передбачити тут житло, тому що ви сказали, що вже є інвестори, які фактично вже вкладають в будівництво. Вже є. От нас хтось зараз почує, і він має свій певний достаток на от певну квартиру. Від скількох метрів стартують квартири в комфортному житлі тут? 39 квадратних метрів однокімнатні квартири. До 45-46 метрів. Двокімнатні від 55 до 65 квадратних метрів. От це, зокрема, ці, що будуються. Орієнтовно такі ж квадратні метри будуть в наступній черзі. Навпроти, так? Так, яку ми плануємо розпочати будівництво десь середина-кінець літа. Там теж є родзинка передбачена, запроєктована. Тобто весь перший поверх буде це приміщення під приватний дитячий садочок, який буде тут покривати, я думаю, практично досить великі потреби всього цього мікрорайону нашого ЖК. І з окремим двором, який теж буде огорожений для діток з їхнім там. Дозвілля. Я мушу запитати, ви як забудовник, ось цю таку фішку, я інакше її не назву, те, що батьки шукають дитячий садок, ви десь її запозичили? Чи це просто такий must-have теперішнього часу? Ми її часу? Планували. В цьому комплексі це приміщення планували. Але ми його запроєктували вже в секції, це вже в нас буде 12-та. По кількості так, секції, 12-та. І до неї черга дійшла трошки пізніше, ніж планувалось, бо саме будівництво по технології пішло для того, щоб захопити паркінг і укриття, щоб швидше його зробити. Тобто якраз в цю сторону і там буде. Коли ті, хто будуть народжувати зараз, от плюс-мінус, я так можу запитати, вони через років два зможуть віддати дитину в цей дитячий садок? Ну, в середньому ми строки будівництва плануємо 2 роки секції, але ще буде ремонт, то я думаю, що це десь 2,5-3 роки він вже має запрацювати. Це якраз для вагітних матусь, чоловіки, якщо чують, це якраз те, що потрібно. Окрім дитячого садка, я розумію, що буде ще один майданчик дитячий. Зараз глибше. Так, зараз допрацьовується вже нові, ми взяли нову команду дизайнерів для того, щоб чуть-чуть змінити підхід, щось внести нового. Оце от за цією огорожею буде, він зараз проєктується і буде створений теж мікропростір, усучаснений. З добавленими такими досить цікавими, на мою думку, елементами. Я думаю, що мешканцям має сподобатися і вони будуть цим насолоджуватись. Теж додамо зелені туди, висадимо дерева, квіти. Буде гарно і комфортно. Він буде реалізовуватись, я думаю, почнеться теж уже влітку. І на осінь, якраз на висадку дерев, ми його маємо завершити по наших планах. Тобто вже на осінь буде ще одна оаза так, всередині житлового комплексу. Мушу запитати про те, хто цікавиться саме такими площами під комерцію. Я впевнена так, що дитячий садок приватний – це одна фішка. А що для тих, хто хоче тут? Можливо, ресторан, можливо, кав'ярня, магазин, невеличкий супермаркет. Який до них підхід, до цих людей? Ми
будуємо площі різних квадратних метрів в різні локаційні сторони, вигляди і з під'їздами. Тому люди бізнесу, вони обирають, мають можливість обрати собі і квадратуру різну, і з якого боку і під'їзди врахувати, і все для свого потенційного бізнесу. Зокрема, вже досить багато підприємців у нас працюють тут, позаїжджали, повикупали приміщення, побрали в оренду. Це самі необхідні напрямки, це передбачені продуктові магазини, там перукарні, аптека, магазини для того, щоб мешканці далеко за ремонтними матеріалами не ходили. Будівельні матеріали, те, що так. Треба. Інструменти, матеріали. Тобто, якісь тут невеличкі кав'ярні, щось теж таке. Є тут їх, мабуть, з 5. З різних сторін вони відкрилися на різний смак. Кава, тому тут розвиток не припиняється бізнесу. Є ще багато і з тієї сторони, що осваювати. Тобто підприємці також тут по мірі заселеності стає їх більше, більше і більше. І якби закривають різні напрямки. Насправді це важливо і для місцевих мешканців, щоб не їхати, нікуди не ходити лишній раз. Спілкуючись із тими замовниками і клієнтами в різних містах, Хмельницький, Мукачево, візьмемо так, Одесу, Луцьк відрізняється, бо все ж таки ми зараз саме в Луцьку, по запитах, по тому, що вони хочуть, а по тому, як вони хочуть бачити своє житло. От якби ви їх так... Я би не ділив. Їх на якось щось десь відрізняється, або люди між собою відрізняються. Запити сьогодні диктує ситуація. Люди хочуть десь подешевше, щоб було. Хочуть безвідсоткові розтермінування, хочуть великі розтермінування. Тому ми йдемо на зустріч, у нас є програми, ми даємо і безкоштовні розтермінування півроку, в Одесі там рік при першому внеску. Ми даємо великі розтермінування з підняттям невеликої ціни до квадратного метра теж десь до 2 років. Тому ми йдемо на зустріч. Десь моделюємо умови, десь підлаштовуємося до тої чи іншої локації. До речі, я мушу запитати ті, хто реально хочуть звернутися, дізнатися, що вони можуть купити і скільки їм потрібно докласти. Є центр продажу і є дівчата, які так Одразу на кожного клієнта знайдуть пропозицію і варіанти виходу з ситуації. Так, у нас досить на сьогоднішній день гнучкий підхід, тому що цього вимагає ситуація. Насправді в людей важкі є періоди, є переселенці, які змушені там екстрено покидати свої місця, відповідно тут десь себе знаходити, житло знаходити. Відповідно, ми йдемо на їм і пропонуємо абсолютно гнучкі умови, щоб вони могли це собі дозволити. Тобто, починаючи від великих розтермінувань, закінчуючи там якимись знижками спеціальними і так далі. Тобто, шукаємо порозуміння і підлаштовуємося під сучасний запит клієнта. Ті, хто хочуть бути клієнтом, ще встигають потрапити, як то кажуть, в останній вагон, придбати собі житло? Зокрема, в цій секції так, тому що ми буквально як півтора місяці назад відкрили продажі, тому що ще там є вибір. От ми знаходимося на 4-му поверсі 3-му будівництва. Можна навіть прийти так і подивитися, як зводиться ваше житло. Можна прийти подивитися, можна зайти всередину, можна відчути себе вже в майбутньому своєму житлі. Побачити вигляд з вікна. До речі, він нам дуже сподобався. Саме так. Ми ще будемо завершувати наше інтерв'ю перспективами на майбутнє. І про волонтерську діяльність, те, що сьогодні актуально, буде далі, тож залишайтеся.
говорили на початку про те, що вдячні нашим захисникам і насправді за той момент, що ми можемо записувати це інтерв'ю. Пане Сергію, ви долучаєтеся до волонтерської діяльності. Є навіть одна з ініціатив в нашому військовому госпіталі, яка також була зроблена за допомогою ваших працівників і будівельників. Що це було? Ну, ми приймали участь в ремонті палати, там, здається, це вже було декілька років тому. Тобто працювали наші люди. Ми давали матеріали, ми повністю її відремонтували. Да, взяли на себе палату і відремонтували. На сьогоднішній день ми за весь час вторгнення, зокрема, і тому ж госпіталю проводимо такі збори для поранених хлопців і предмети гігієни, і різні смаколики, по запитах, скажімо так, нам поступають запит. І ви закриваєте потрібно, те, що потрібно хлопцям. Ми закриваємо, стараємося чимось допомогти. В інших містах чи щось є таке, окрім Луцька, там, де ви розвиваєтеся, де будуєте? В кожному місті до нас звертаються ті чи інші люди, військові частини, зокрема бригади, зокрема точково-військові, за тим чи іншим, за тою чи іншою потребою. Тобто ми в межах своїх можливостей завжди стараємося чимось допомогти. Приймаємо участь і в зборах, і безпосередньо закриваємо самі якісь питання, запити і так далі. Ви знаєте, ми зараз стоїмо ось в Луцькому такому мирному періоді, але не всі міста можуть цим похвалитися. Херсон вистояв, я говорила про це в нашому інтерв'ю. Херсонський будинок, який зводили і будували ви, як він? Чи зберігся після окупації? Я впевнена, що ви їздили, перевіряли і дивилися, що з ним. Ми дуже хвилювалися. Особливо це був шок, коли окупували саме місто, і ми втратили повністю зв'язок з нашим об'єктом. І багато людей, і ті, хто в нас працювали, слава Богу, не повиїжджали, з ними все добре. І після звільнення, зокрема, виявили, що все вціліло. Слава Богу, ми зараз його відновили, процес введення в експлуатацію. Є надія, що найближчий місяць-другий ми його введемо в експлуатацію, зможемо тим людям, які там знаходяться, з наших інвесторів, передати готові квартири. І вони зможуть там жити. Така ситуація на сьогоднішній день не дуже добра, м'яко кажучи. Тому ми не можемо з впевненістю щось говорити чи планувати. Все дуже-дуже відносно. От ви знаєте, якраз про оцю таку ситуацію. Чи не страшно в теперішній період вам? Тому що ви пережили це, з чого ми починали. І той був страх в період локдауну і ковіду. Але ви не зупиняєтеся і все одно все будується, все розвивається. Напевно, просто по-іншому неможливо сьогодні жити. Наші бійці не зупиняються в більш важкіших ситуаціях і в умовах і так далі. Нам потрібно робити, нам потрібно створювати робочі місця. Ми це вміємо, ми це мусимо. Для того, щоб і державі допомогти, і людям, які на цих територіях. Їм треба дати роботу і можливість жити. І усе це разом спільно допоможе нашу Україну відбудувати. Саме так. Сергій Сажієнко, забудовник ЖК «Атлант», де ми зараз перебуваємо, якраз розповів нам про всі тонкощі деталі. Передивіться це інтерв'ю ще раз. Воно про мотивацію, про можливість жити. Ось саме про це. Дякую вам за розмову. Дякую вам. Дякую всім, хто був з нами. Бережіть себе і до зустрічі.